38 років з дня катастрофи на ЧАЕС. Журналісти відкритого зібрали спогади ліквідаторів. Про це дивіться вже у випуску. 3 тижні з протезом, а вже боксує. Історію захисника з Дніпра розкажемо вже згодом. Він зустрів повномасштабне вторгнення на вокзалі у Кривому Розі та попри все повернувся у рідне місто. Це ще одна історія нескореного нікопольця. Про неї далі. Вербна неділя. Що це за свято? Подробиці від священників і культурологів вже згодом. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. 3 тижні на протезі, але вже боксує. Олексій – доброволець з Дніпра. На фронті з початку Великої війни. У лютому 2024-го отримав поранення. Попри травму, чоловік продовжує займатися спортом та планує повернутися на поле бою. Що його мотивує та які ще заняття можуть відвідати бійці? Далі у нашому сюжеті. Олексій – доброволець з Дніпра. На початку повномасштабної війни вивіз родину за кордон і відправився на фронт. Вони розуміють, що мусить кожен чоловік йти захищати свою сім'ю, свою державу, свою батьківщину, свою землю. Тому вони спочатку нормально відреагували, потім, звісно, через час донька вже казала, що чого саме ти маєш там бути. Олексій 2 роки працював на Луганському напрямку розвідником, а у лютому 2024-го під час виконання бойового завдання отримав тяжке поранення. Ну, я сидів в спостережному посту, почув далеко дрон, потім він почав наближатися. Я почув, як відщелкнула скоба, але ну, бігти було нема сенсу, я ж не знаю, куди вона летить. І почув, як переді мною щось гупнуло. Ну, я встиг назад відкинутись, піджав під себе праву ногу, а ліва залишилась там. Чоловіка лікували у столиці, згодом – у Дніпрі. І вже за місяць у березні Олексій став на ноги, але з протезом. Своя, ну, мені подобалось більше, хоч вона і не була залізна, і така гарна. Захисник ділиться, нову ногу поки не відчуває, але це не завадило йому повернутися до спорту. Це комплексно так допомагає, знаєте, це і відчуття ноги, бо ти все одно рухаєшся і відчуваєш ногу. І для мотивації, бо 3 тижні тому я ще на милицях ходив, а зараз я вже вільно пересуваюсь і якось боксую. І для фізичного стану. Бо якщо лежати для себе жаліти, то воно краще ж не буде. Олексій 3 тижні як на протезі, а це вже 2 тренування. Захисник показав гарний результат, ділиться його тренер. Ну і він каже, я займався видами єдиноборством, кортингом займався, боксом займався. Я можу далі працювати з таким же самим натхненням. Я спочатку послухав, ну, подумав, що так, може, але ну, все ж таки складно буде працювати, тому що все ж таки немає однієї ноги. А от сьогоднішнє тренування показало те, що він заставив мене вспотіти, тому що він таки дав ритм. Олексій не єдиний. Тренування відвідують і інші захисники, які прагнуть повернутися до звичного життя. Вони теж мотивують, тому що ну, це дуже приємно, коли вони пройшли через такий складний шлях, здобули травми, але прийшли на тренування і своїми силами, своїми бажанням тренуються. Тренування проходять 2 рази на тиждень в університеті внутрішніх справ. Єдиноборства – щочетверга, а настільний теніс – щосереди. На сьогодні до нас звертаються хлопці, які займалися до цього кікбоксингом, боротьбою. Їм цікаво спробувати, їм цікаво згадати те, що вони робили. Тут нема ніяких особливостей. Це звичайні хлопці, звичайні тренування. Хоч зараз Олексій звикає до протеза, у майбутньому мріє повернутися на фронт. Ніколь Савченко, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Артилерією помирних зранку у Нікополі під час обстрілу постраждав 9-річний хлопчик. Він у стані середньої тяжкості. Лікуватиметься вдома. Серед потерпілих і чоловік 42 років, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також у місті пошкоджені 4 п'ятиповерхівки та газогін.
Він зустрів повномасштабне вторгнення на вокзалі у Кривому Розі та попри все повернувся у рідне місто, аби допомагати. Я підготувала чергову історію про нескореного нікопольця. У цьому випуску про Андрія. Чоловік відчував, що росіяни захоплять Запорізьку АЕС. Яка нині ситуація на атомній електростанції та у самому райцентрі? Вустами незламних далі, без коментарів. Чим особливий Нікополь? Мабуть, це коріння. Там, де я народився, там, де я виріс. Навчався, потім навчався в Харкові. Багато років прожив там, провів там. Працював в різних місцях України, за кордоном працював. Ну, але так склалося по сімейних обставинах, що я переїхав до Нікополя. Ну, тут живу, працюю. У мене батько в Нікополі. Я намагався відправити найбільше людей з Нікополя, тому що я розумів, що це вся ця історія буде надовго. Вона дуже небезпечна, вся ця війна. І з перших днів я розумів, що ну, це досить небезпечно. Тому що постріли, постійна загроза життю, небезпека, вона впливає на психічний стан. Війну ми зустріли з моїм товаришем на вокзалі, коли ми виїжджали з Києва разом. І ми коли сіли в поїзд, почали розмовляти, і він каже, що з тієї сторони радіотиша. Тобто всі розуміють все. Завтра буде напад. І коли ми вийшли в Кривому Розі на вокзалі, був прильот, ми зрозуміли, що все почалось. І якось воно не вірило, що ця вся ситуація буде. Ми добралися до Нікополя і ми зрозуміли, що потрібно якось організовувати людей, самим організовуватись. І от почалась ця вся історія волонтерства. Була різного плану допомога. Була цивільним допомога, була військовим. Вона і зараз є. Ну, хлопці там напередку воюють, там подзвонили, кажуть, Андрюха, потрібна оця фігня. Ага, добре. Взагалі збори ніколи не робив. Ну, якщо можу, там за власні кошти намагаюся вирішити питання. Тобто я розумів, що є з 2014 року, вона тягнеться досить довго вже, багато і смертей, багато чого було. Але от на той період, коли вся ця історія почалась, тоді це питання виникло. Я відповів на нього для себе, що я буду допомагати всім, чим зможу. У мене був такий досвід, я працював на тій стороні, в Дніпрорудне, Балки, Енергодар. Внутрішнє я відчував і розумів, що сюди зайдуть росіяни. Я дуже сподівався, що наші не віддадуть атомку. Не віддадуть. Я дуже на це сподівався. Але коли вони взяли Енергодар, то я зрозумів, що все. Там навчальну базу зробили, школу для FPV-пілотів. І Нікополь і Марганці страждає саме від цього. Тому що, наприклад, в Марганці може прилетіти дрон просто в якусь цивільну машину, яка просто їде. Тобто це просто мішень, це тренування. Когось там прислали на навчання. Все, ось реальна ціль, давай. Це багато було таких ситуацій, коли перелітали дрони. Тобто людина їде в своїх справах з дітьми, без дітей. Ну, на це вони не дивляться. І саме такий об'єднуючий оцей момент, саме об'єднуючий, що всі українці об'єдналися, є якраз сутністю перемоги. Якщо це нам вдасться це зберегти, ну, цю об'єднаність, то нас неможливо буде зламати. Півсотні генераторів і 40 спецмашин. Японія передасть нову партію допомоги Дніпру. Про це повідомляють у міськраді. Серед іншого нам надішлють екскаватори, навантажувачі та самоскиди, а ще автокрани, мікроавтобуси та вантажівки. Техніку нададуть безкоштовно протягом цього і наступного років. Низький уклін японському народові та уряду Японії. Ми завжди пам'ятатимемо допомогу наших іноземних друзів у такий тяжкий для України час. Окремі слова подяки послу України в Японії Сергію Корсунському та всій його команді за потужну роботу та сприяння у допомозі місцевому самоврядуванню.
10 кілометрів пішки з окупації. Історія 88-річного дідуся з Донеччини, який попри свій вік, обстріли та відсутність документів, вийшов з так званого російського миру. Наша Антоніна Чуйко поспілкувалася з дідусем та дізналася, як йому це вдалося. Далі у сюжеті. Івану Яковичу 88 років. Чоловік мешкав у селі Очеретини на Донеччині, яке частково захопили окупанти. Ідусь згадує, одного дня загарбники завітали до його будинку, щоб забрати документи. Забрав паспорт і ідентифікаційний номер. А там була картка банківська, бо він віддав. Говорить, завтра прийдете, ми вам оформимо російське громадянство. І все. Після візиту окупантів дідусь вирішив почекати один день. Сподівався, що наші захисники повернуть його рідне село. Підготували все, щоб піти. Я там шарив, тепло, там щось таке, зібрався. І зрозумів, що треба йти, і треба виходити ночі, щоб не задержали. Іван Якович вийшов о 2-й годині ночі, дійшов до залізничного вокзалу і був змушений зупинитися. Росіяни почали обстріл. Перечекавши, пішов далі, з собою мав лише рюкзак. 2 мобільника я взяв. Ось це. О 7-й ранку Івану Яковичу вдалося дійти до українських позицій. Там його зустріли волонтери та відвезли до Дніпра. Інформація поступила також від волонтерів. Частково підтвердилась інформація від поліції. Виявилось так, що дідуся доправили до церкви в Покровськ, з траси його підібрали. І ми вже і забрали його з Покровську з церкви. Дідусь був трошки виснажений. Трошки це м'яко кажучи, тому що він пройшов там майже 10 кілометрів, якщо не більше. Виходив він з окупації з пригодами. Наразі дідусь перебуває у шелтері та отримує всю необхідну допомогу. Та головне – спокій. Покормить вкусно. Предоставить всі умови, щоб він спокійно помився. Тобто люди уходять, вони не беруть з собою ні шльопанці. От у нього був один рюкзак. Ми його прийняли, дали рубашку, дали футболку, спортивний костюм, в'єтнамки, шльопанці, щоб... це те, що люди з собою не беруть, а йдуть в тому, в чому йдуть. Поки дідусь перебуває у шелтері та чекає на нові документи. А надалі – мрія про невеличкий будинок у селі. Антоніна Чуйко та Данил Варава. OpenNews, телеканал «Відкритий». Аби усі знали про їхній подвиг, у Дніпрі нагородили ліквідаторів Чорнобильської АЕС і вшанували пам'ять жертв аварії. Інформують у департаменті соціальної політики. У музеї історії героям вручили 13 медалей захиснику вітчизни та за заслуги перед містом. А в одному із скверів дніпряни запалили лампадки та поклали квіти до меморіалу. Всі знають, що це день трагедії, Чорнобильської трагедії. Відвідали хлопці, це наші активісти, хлопці, які в 86-му році, в 87-му році зробили все можливе і неможливе, щоб захистити нашу батьківщину, де й всю Європу від страшного чорнобильського ядерного лиха. Хотіли хабар, а натомість отримають строк. На Дніпропетровщині затримали голову районного суду та посередника. Вони вимагали з громадянина 2,5 тисячі доларів. За це обіцяли зняти арешт з його майна. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Під час обшуків у зловмисників вилучили гроші. У ході слідства було задокументовано отримання фігурантами коштів, після одержання яких суддя ухвалив неправомірне рішення на користь особи. Наразі вирішується питання про повідомлення підозри голові одного з районних судів та посереднику.
У Дніпрі повідомили про підозру 41-річному чоловіку, який вбив цивільну дружину. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, під час сварки зловмисник побив жінку. Від отриманих травм вона померла. Тепер підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. У Дніпрі облаштовують тротуари та бордюри, повідомляють у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Там кажуть, роблять це, аби маломобільні люди могли вільно пересуватись. Нині роботи завершуються на житломасиві «Сокіл». Їх проводять разом із ремонтом дороги, а завершити планують вже за тиждень. Вже частково виконано роботи з асфальтування тротуарів, виконані перебороши відповідні пониження бортового каменю в місцях перетину пішоходів. Також влаштовано для безпеки автомобілістів та пішоходів, які користуються цією ділянкою, три островки безпеки. Це необхідно для всіх людей, тому що маломобільна група населення – це дети маленькие, родители с маленькими детьми, пожилые люди. Это не только надо людям с инвалидностью. Окрім тротуарів і бордюрів, у Дніпрі оновлюють і дорожню розмітку, повідомляють у підприємстві «Транспортна інфраструктура міста». Комунальники додають, це потрібно, аби убезпечити рух проїжджою частиною. Нині працюють на вулиці Передовій, наносять фарбу та світловідбивні кульки. Це дуже важливо. Тут школа, тут часто їздять, не останавлюються, отут машини ставлять. Наразі наше КП продовжує наносити дорожню розмітку по місту. Вже виконані роботи на вулиці Володимира Вернацького, шинна енергетична вулиця. У цьому році планується проведення нанесення дорожньої розмітки фарбою 392 кілометри, а пластиком 102 кілометри. Аби розвивалися та мали де відпочити, у Кам'янському для молоді запрацювала мобільна аудіовізуальна студія «Контента». Вона дозволить підліткам створювати власні проєкти, а ще досліджувати українську музичну традицію. Молодь може тут втілювати якісь свої творчі ідеї, творчі музичні проєкти, да, писати подкасти якісь, тобто створювати контент, да, який є сучасним, який їй подобається, для того, щоб вона могла бути не лише споживачем контенту, але й відтворювачем. В нашому місті створили всю сучасну студію, знаю, що всього 20 місць в Україні, де буде створені такі студії. У нас в місті дуже багато талановитої, розвинутої молоді, і нашого міста, і ті молоді люди, які знайшли прихисток в нашому місті, зможуть в цій студії також отримати умови для більш кращого свого самовираження, спілкування. Мета студії – поліпшити креативні навички підлітків і розвинути емоційний інтелект. У ній є усе для створення контенту, зокрема мікрофони, монітори і камера з об'єктивом, а також навушники, звукова карта і комп'ютер. У майбутньому на базі 20 платформ, які вже працюють по всій країні, планують запустити молодіжне онлайн-радіо. Це більше спроба створення першої інфраструктури, яка спрямована на те, щоб молодь могла бути присутня в процесах, які відбуваються зараз в країні. Якщо ми пошукаємо, то навряд чи знайдемо, чи існує щось подібне. Формати, які ми розробляємо, вони є тими, які взаємодіють з ментальним здоров'ям. Пасхи, писанки та святковий стіл. Але спочатку освячування гілочки у церкві. За тиждень до Великодня відзначаємо вербну неділю. У цьому році вона припадає на 28 квітня. Що це за свято? Наша Вікторія Горохова поспілкувалася з культурологиною та священником і запитала у дніпрян, що вони знають про цей день. Подробиці дивіться у сюжеті. У цей день не можна сваритися, лаятися чи злитися. І не бажано виконувати роботу по дому, бо настає вербна неділя. Що працювати не можна, верба в'ється. І треба вербою
По місту, да, щоб здоровими бути. Добре відносяться до своїх родин, в хаті прибирають і самі чистенькі, щоб були. Вербна неділя – це свята неділя, що вважається. Люди беруть гілочки, йдуть святити її, а потім виходять і б'ють своїх родичів, рідних. Взагалі можна всіх. Верба б'є, значить ти ростеш і здоров'я тобі бажає. Але раніше свято мало і іншу назву, а саме пальмова неділя. Оскільки в нашому регіоні немає пальм, зрозуміло, що люди шукали певний замінник цієї символічної рослини, тому що в середземноморських країнах ця рослина символізує перемогу і життя. І от на наших теренах схожий символізм має верба. А ще верба – це дерево, яке першим заквітає з приходом весни, тому йому надають таку символіку воскресіння. Саме ж свято прийшло до нас з прийняттям християнства, ділиться священник Дмитро Поворотний. Перші згадки про святкування цього свята сягають 3-4 століття в згадках церковних письменників. І, відповідно, і ті традиції, які склалися навколо цього свята вже впродовж цих багатьох століть. З цим погоджується і культурологиня. Розповідає, ми дотримуємося ще тих традицій, як і наші пращури. Усі члени родини старалися піти на службу до церкви. Олекса Воропай описує звичай, коли вербу привозили, багато верби біля церкви, її освячували, і люди собі розбирали ось ці вербові гілочки і складали з них собі букетики, забирали їх додому. Вербну неділю традиційно святкують за тиждень до Великодня. Одне із найбільших 12 свят. От, а перехідне воно тому, що воно не прив'язано до певного числа. Воно постійно змінює свою дату там в певних межах. І воно прив'язане до саме святкування Дня Пасхи. Саме за тиждень до Великодня віряни відзначають вхід Ісуса до Єрусалиму. Попереду – найскорботніші дні у церковному році. Це муки на хресті, погребіння та воскресіння. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Данило Ворала, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!